50-ї станції Київського митрополітену, безчерковий центр. Дозвольте запросити до слова прем'єр-міністра України Миколу Яновича Азарова. Дорогие киевляне, сегодня у нас действительно праздничный день, в преддверии Нового года мы открываем юбилейную 50-ю станцию метрополитена в Ушко-Лесной Центре. Станция красивая, да? Да! Нравится? Да! Сооружена она была два раза меньше, чем нормативные сроки того года. Сооружена по новым технологиям, я проехал, бесшумно практически, идет поезд. И за эти полтора года, это уже четвертая станция, которая открывается в Киеве. И перед нами стоит задача в следующем году пройти до ипподрома и остановиться на Теремках. Дальше пойдем ли? Задача в 2012 году подарить киевлянам еще две станции метро и подробно перезагрузить. А киевлянам нужны станции метро или нет? А мне говорят, что не нужны. Говорят, зря вы деньги на это тратите. Так или не так? Ну хорошо, поддерживаю, значит, будет дальше тратить. Но тратить как вы. Слышь, как в этой станции мы там просто построили. Так? 720 миллионов, в общем-то, сэкономлено 160 миллионов, 750 миллионов. Ну и вот на следующий год также экономим. Большое спасибо вам, прошлое. Вы знаете, жизнь была подписана, что мы наконец выходим из этого яма, из этого кризиса, в котором мы оказались, что мы можем строить такие объекты, что мы можем развиваться, что наша столица будет скоро очень красивой, лучшим европейским городом. Но вы в это верите или нет? Ну вот это самое главное. Нам нужна ваша вера, потому что без вашей веры и без поддержки любые наши проекты обречены на поражение. С наступающим вас Новым годом. Добра было получено. Вот. Будьте уверены, что следующий год будет лучше предыдущего. Обязательно проведемся. Всего вам доброго. Добра, счастья, благополучия в вашем семье. Ну, так, ну, и, конечно, громадное спасибо и настроиться. Ну, молодцы, так и для освящения запрошується протоиерей отец Анатолій. Прошу. Шановний Олександр Павлович, шановний Володимир Іванович, дорогі митрополитці, від імені предстоятеля Української Православної Церкви, митрополита Київської всієї України Володимира, я щиро вітаю вас сьогодні цією незначною подією. Зовсім недавно ми вершували молебі на початок будівництва Васильківської лінії. І ось це рукотворне чудо постало у своїй красі. Будівництво метрополітену є для нас індикатором стабільності в економіці української держави. І ми зараз будемо молитися Господу за Його милості в минулому році і щоб у майбутньому наші чаяння, наші плани здійснилися. Благословен Бог наш, всіх до нині і присно віки віков. Слава тебе, Боже, на славу тебе, царю тебе, Боже, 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 теб
чорні, і очищеться кіскрені, і спаси блаже душі наша. Ось помолимся, ось помилуй. Господи, спасибо, Боже наш, и воли подсень за Твоим и травнитей, спасение тому, что мы думаю, вы сами ныне, все потрудившихся, нами и той мольбы Тебе и молений, приносящую от всякого зла, невредимый соблюди, благословляй и сооружение сие, и ненавесну жизнь и Твою сохраняй, и зубильно вся благая Твоя им по пользу подавай. Яко подавай Тебе всякое слава, честь и поклонение, чтобы вначале Твоим Отцем и Пресвятым и Благим, и сотворяющим Твоим Духом, ныне и присно веки веков. Аминь. Благодетельное мирное житие, здравие, жизнь, спасение во всем, благое поспешение, дать Господи, Отцу нашему Володимиру, блаженнейшему митрополиту Київському всієї України, президенту України Віктору Федоровичу, прем'єр-міністру Миколі Яновичу, київській владі, Олександру Павловичу, Володимиру Івановичу, митрополитцям народу України і всім православним християнам, і збережи їх на многоє літа, многоє літа. Є. Я хочу нагадати Миколі Яновичу, Олександру Павловичу, відмотати назад плівку на 3 місяці назад. Якраз 27 вересня була робоча поїздка прем'єр-міністра. Перевірявся хід будівництва, на якому стані ми знаходимося. І, звичайно, за моїми плечами, де зараз вестибюль, там був котлован. Тут був маленький острівок
платформи. Микола Янович підійшов до працівників, обсудили ситуацію поточного дня, але були сумніви, і вони були природніми, звичайно. Сьогодні вони розвіяли. Сьогодні станція метрополітену є, вона має високу готовність. Через годину-півтори розберемо трибуну і почнеться нормальний ритм, робочий ритм графіку метрополітену. Пойдуть пасажири і станція нормально запрацює. Але я скажу, що про це можна було багато говорити, але наші вже погляди повернені в бік Одеської площі. Нам дано завдання урядом України, міською владою, проведення дію двох станцій. Це іпподром та Теремки. Звичайно, непроста задача, але я запевняю, Микола Янович, вас, Олександр Павлович, що метробудівці все зроблять для того, щоб станції в кінці року були введені. Просимо тільки, щоб було відповідне фінансування, і воно почалося із січня майбутнього року. На завершення хочу побажати всім нам, щоб не згасав вогонь в кінці тунелів. І Володимиру Івановичу Федоренку, начальнику метрополітену, хочу побажати високого рівня в обслуговуванні пасажирів та передати символічний ключ від 50-ї станції метрополітену, щоб він був не останній. Спасибо.